Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол. Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата. Матч відкриття вже відбувся. А в рамках групи D Олімп переміг Юніті з рахунком 7-1. А у цьому матчі у нас перший гол уже на першій хвилині. Богдан. Ну і, звісно, не забувайте про лайки. Нас вподобають поки що занадто мало під цією трансляцією. Тож не шкодуйте лайків, давайте підтримаємо команду зараз Садовою. Дуже нестабільно, були і хороші поєдинки, так, але при цьому дуже багато розчарувань подарували своїм уболівальникам футболісти Сокола. У попередньому сезоні підсумку фінішували у нижній половині табелю про ранги дивізіону «Бронз». Зараз в атаці «Мустанг таксі». Ще один гол забувають помаранчево-зелені. Рахунок 3-0 на користь «Мустанг таксі». Зараз Безпалюк і один гол вдається відіграти команді у червоних футболках. Браславець. Виконував, але передача не точна. Хора ударить Тваряков. Рятує свою команду від четвертого пропущено. Хора. І забиває Хора. Хора прошиває Тварякова. 4-1 стає рахунок. Богдан Хора оформлює дубль. Лав Street Football Challenge Київ. А от із Golden State будемо знайомитися. А зараз просто. Кацарський перекидає Тварякова і влучає у ворота. Кацарський. В принципі, і за фолами команди теж відверто заспокоїлися. 8 фолів на 2 команди було у першому таймі, 2 жовті картки було показано. А тут більш ніж за половину тайму тільки 3 фоли на 2 колективи. Зараз ще один момент. Бонзік, автора одного із забитих м'ячів «Мустанг таксі» у цьому протистоянні. А зараз Мовчан має момент, обігрує він Браславця і один гол «Сокіл» відігрує. Зараз помилка від Мовчана і все. На цьому час вичерпано у другому таймі. Підсумковий рахунок 5-2 на користь «Мустанг таксі». Отож, «Мустанг таксі» в рамках літнього кубка Street Football Challenge Київ стартує із перемоги. Попереду ще 2 поєдинки